Тут колись був стадіон, хлопчаки грали в футбол. Тепер же ж працюють екскаватори. Будують житловий квартал, та не всі мешканці за. Ну, як був би стадіон, то ви самі розумієте, що тут було приємно зайти, грали Карпати 2, і Сокіл Золочів грав. От. А зараз та будова, ну, я не знаю. Таку територію віддавати під забудову, ну, просто несерйозно. Самі зберемося і не пустимо. А чого не пустите? Ну, а що, цікаво під носом, щоб такі хати були. Рядом це, якого, діти вчаться, і тут будуть машини шастати, народу стільки. Ні, там діти повинні займатися спортом. Тут десятиліттями був стадіон, та згодом його власники не змогли утримувати. Тут організовано було спортивну футбольну школу для дітей, потім довго стояв пусткою, ця територія довго стояла пусткою, принаджувала бомжів і взагалі не була недоглянута. Декілька років перед тим я знаю, що тут мав бути готельно-спортивний комплекс. У 2002 році ділянку пустили з-під молотка на аукціоні. Її взяло в оренду підприємство «Водолійка». Фірма обіцяла побудувати спортивно-готельний комплекс під Євро-2012. Ми все-таки плануємо частину часу використання цього комплексу зробити безкоштовним або з мінімальною платою для потенційних відвідувачів. Та до Євро так нічого і не побудували. Однак цьогоріч вирішили, тут будуть ультрасучасні багатоповерхівки. Спочатку тут планувалася побудова комерційної нерухомості, Але після того, як я і мої партнери, і люди, які знімають, орендують ці землі, ми мали зустріч, на якій проговорили всі питання, які можуть виникати стосовно того. І було вирішено, щоб замість комерційної нерухомості будувати все-таки житловий квартал, от, за дуже сприятливою для львів'ян ціною. Однак в міській раді нас запевнили, про таке забудовником не домовлялись. У 2008 році сесія міськради змінила цільове призначення землі за умови, що тут побудують готель з тренувальними базами для спортсменів. Тобто земля не мала втрачати спортивного значення. Це прописано було в ухвалі про те, що ми міняли на категорію земель з рекреації на землі житлової та громадської забудови, і було гарантовано будівництво спортивного об'єкту. Інвестор, напевне, з лукавим, так сформулюємо цю ситуацію, і використовуючи те, що він зумів переконати міську раду в зміні цільового призначення на землі житлової та громадської забудови, він зараз звернувся на отримання містобудівельних умов та обмежень для забудови житла. Через те, що цільове призначення уже змінене, дії забудовника оскаржити неможливо. Христина Шевченко, Віталій Дорош, головні новини Львова.